Не дай тобі Боже жити в епоху змін. Навряд чи китайські мудреці мали на меті просто залякати, застерігаючи людство ось таким чином. Не лише прожити, а й повністю оновитися довелося одному з двох бердичівських футбольних клубів, шкірянику, і це прямісінько під час чемпіонату Житомирщини. Чутки про те, що шкіряник мовляв зійшов із дистанції, причому очікувано, місцеві пліткарі можуть закинути до свого архіву. На одноіменному стадіоні господарі приймали новоград-волинський авангард, приймали у новому складі, у новій формі і з новими керманичами. Роль тренера утримувачі команди довірили Ігорю Лисюку, людині, добре знаній у футбольних колах обласного та й не тільки масштабу. Із чим прийшов Лисюк до шкіряника за власним твердженням, перш за все, із прагненням навести у команді лад. Гравці повинні працювати і затямити, що дисципліну у футболі. Ігрову і поза межами поля ще ніхто не відміняв, заявляє тренер. Головним своїм завданням на новій посаді Ігор Лисюк бачить формування колективу на наступний рік. Слово формування у цьому випадку виглядає доволі доречним, якщо врахувати, що зі старого складу у Шкіряникові залишилося усього 2-3 гравці. Тож, і з ким екс наставник ФК «Бердичів» намагатиметься зірвати у наступному році золоті вершки. По-перше, із тими, хто виявив бажання залишитися. По-друге, це вихованці Лисюка ще зі спортивного класу. Ну і по третє, це легіонери. Куди ж без них? У підсумку маємо голкіпера Зорніка та гравців Блоцького, Романюка, Подгорського, Михайленка, Лозового, Коломійця, Подільника, Приходька. Щодо так би мовити, приїжджих, то на запрошення керівництва шкіряника пограти за його жовто-гарячі кольори відгукнулися футболісти з попільні, білої церкви та Києва. Зі слів Ігоря Лисюка легіонерам досвіду не позичати. І у першій лізі деякі з них виступали, і в обласних першостях перемагали. Головне підсумовує, аби у намірах головних осіб шкіряника не було створити команду на один день. Та й з цим запевняє все у порядку. Вони люди амбіційні і у футболі не випадкові. Ось із таким складом. Ігор Лисюк та його помічник теж новий у команді, колишній київський динамівець Олександр Лучук, і вирішили дати бій волинчанам. Сказати, що прем'єрний виступ пройшов на ура, навряд чи можна. Шкіряник поступився із рахунком 1-2. Враховуючи, що грали вперше, такий результат є цілком припустимим, констатують фахівці. І додають, у шкіряника все ще попереду. Коли Лисюк, мовляв, береться за тренерство, то щось таке з цього виходить. Якщо, звісно, дають довести справу до кінця.